оперативно, якісно та з мінімальною радіацією. Саме так характеризують лікарі новий томограф. Аналогів йому, запевняють медики, в області нема. Апарат закупила приватна структура, яка орендує приміщення обласної лікарні імені Новака. Діагностика платна, але у лікарні є квоти для безоплатного обстеження важкохворих та ургентних пацієнтів. Він дає можливість обстежувати дуже багатьох пацієнтів, тому що він дуже швидкісний і на 40% зменшує ту радіоактивну нагрузку, навантаження на пацієнта. Томограф може обстежувати будь-які хвороби. Власне, процес триває лічені хвилини. Всі дані обстеження записує комп'ютер, після чого пацієнт отримує диск із результатами. На повну потужність він запрацює вже наприкінці жовтня. Нове в лікарні й приймальне відділення, яке біля 30 років було у занедбаному стані. Тепер тут є дві діагностичні палати з трьома ліжками, які дозволяють приймати планових хворих з усієї області. В середньому щодня сюди доставляють більше сотні пацієнтів. За рік їх нараховують понад 22 тисячі. Вигляд був, звичайно, не такий, як тепер до ремонту, але ми працювали. А тепер нам приємно знаходитися в цьому відділенні, коли привозять із району, і ми не маємо не обслідувані, значить, ми їх обслідуємо. І будемо далі рішати, куди їх, в яке відділення відправляти. Планується також закупити для лікарні ангіографічне обладнання. Кошти, на які потрібно закласти в бюджет області на 2018 рік. Тому що наразі грошей на апарат область не має. Треба закласти вже в бюджет 2018 року. Ми вже потихеньку складаємо. Сьогодні ми маємо дуже великі фінансові проблеми. Рішаємо. Як можемо, але це не є нормальне явище, що постійно знаходитись в такому стресу. Якщо такий апарат з'явиться, то лікарі зможуть проводити оперативні втручання та сучасне обстеження хворих.